Добрий вечір. В ефірі програма «Крапки над і». В студії працює Марія Савицька. І спочатку, як завжди, наш традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 21 листопада. В Україні цього дня відзначають День Гідності і Свободи. З цієї нагоди учасники Миколаївського Євромайдану, представники влади і пересічні городяни згадали події трирічної давнини. Біля пам'ятника Небесної Сотні майоріли прапори України, декламували патріотичні вірші, вшановували пам'ять тих, хто ціною свого життя поклав початок Революції Гідності. Цього ж дня зранку близько тисячі співробітників групи компанії «Прометей» пікетували будівлю Державної фіскальної служби. Вимога – припинити свавілля. Нагадаємо, що 25 жовтня поточного року посадовці відключили три компанії «Прометея» від єдиного реєстру податкових накладних, тим самим повністю заблокувавши їх діяльність. Вівторок, 22 листопада. До кінця року у Миколаєві запрацює нова фехтувальна школа. Будівля вже зведена, зараз перекривають дах, всередині проводяться монтажні та оздоблювальні роботи. Славнозмісне спортивне містечко у парку «Перемога» отримало другий шанс на життя. В обласній державній адміністрації відбулася термінова нарада. Тема – підготовка Миколаївщини до зими, стан снігоприбиральної техніки та наявність піщано-сольової суміші. У засіданні взяли участь голови райдержадміністрації та райрад, міські голови або їх представники, а також обласні депутати та представники облавтодору і служби автомобільних доріг. Середа, 23 листопада. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує свою роботу з миколаївськими підприємцями. На черговому засіданні вчилися керувати емоціями. На даний момент основна мета клубу директорів полягає в підвищенні конкурентоспроможності підприємців через кооперацію і безперервне самовдосконалення. На цьому тижні відбувся майстер-клас, присвячений емоціям в переговорах. Миколаївський обласний центр зайнятості презентував новий проект для учнів випускних класів «Профтест», покликаний допомогти їм визначитись з майбутньою професією та надати змогу старшокласникам випробувати на практиці свої сили у професії, яку вони вибрали для себе. Четвер, 24 листопада. Цього дня суд обрав запобіжний захід для водія автоцистерни, який став ініціатором ДТП, внаслідок якої загинуло четверо військових 406-ї артилерійської бригади, 2 місяці СІЗО та 360 тисяч залогу. В Миколаївській обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова за круглим столом обговорили проблеми гендерного насилля у суспільстві. Представники різних громадських організацій та державних установ вирішували, як боротися з розповсюдженим явищем та як його попереджувати. Зазвичай основною причиною цього стає алковита, не піддаються тортурам частіше за все саме жінки. П'ятниця, 25 листопада. Щороку в Україні у четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв Голодоморів. У зв'язку з цими подіями в п'ятницю Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва влаштувала для студентів та школярів історичну галерею «Горить свіча, як пам'ять, як сльоза». Молодь переглянула документальний фільм, який висвітлює події 1932-1933 років, адже саме цей Голодомор став найбільшою трагедією для українського народу. Субота, 26 листопада. Трагічна дата в історії України. У Миколаєві відбулись заходи з нагоди 83-х роковин трагедії Голодомору, що завдав непоправних втрат українському народу. По обіді від вулиці Садової центральним проспектом пройшла скорботна хода до пам'ятного знаку жертвам Голодоморів в Україні. Не словом, а справою. Миколаївські активісти, спортсмени та школярі спільними зусиллями облагороджують парк «Перемога». Озброєні необхідним обладнанням, граблями, пакетами для сміття та рукавичками беруться до роботи. На допомогу закликали всіх охочих, помічників прийшло втричі більше, ніж очікували. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася виставка живопису «Кінбурн. Любов моя». 13 миколаївських та херсонських художників створювали свої роботи протягом червня цього року під час пленеру на Кінбурнському півострові. Уряд скасовує понад 360 регулятивних актів та обмежень для підприємців, що має спростити ведення бізнесу в Україні. Про це йшлося під час засідання Кабінету міністрів, яке відбулося цього тижня. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив, що скасування регулятивних актів – вимога часу. Їх відсутність у нормативних документах дозволить Україні піднятися в рейтингу легкості ведення бізнесу одразу на кілька десятків позицій. В свою чергу, це сприятиме створенню нових робочих місць і виплаті заробітної платні. Наряду з тим, що ми запровадимо з вами з 1 січня в країні мінімальну заробітну плату на рівні не менше 3200 гривень,
Треба відповідно створювати умови, при яких ніхто не буде перешкоджати штучно бізнесу розвиватися. Володимир Гройсман і сам до того, як прийшов у владу, тривалий час займався бізнесом, тому знає, як складаються стосунки цього прошарку українців з державою. А між тим, валовий національний продукт створює саме підприємництво. Якому ми повинні не заважати з одного боку, а з іншого боку робити регуляції такі, які б дали можливість нас робити конкурентними. А не так, як іноді це відбувається, зачасту, коли держава створює штучно бар'єри, і потім бізнес починає видумувати, як ці бар'єри обходити. Ну і тут, як завжди, у нас будь-який чиновник може причепитись як до стовпа, до будь-якого бізнесу, до будь-якого підприємця, тому що в нього є сотні, тисячі регуляцій, і може прийти і сказати, от ви тут те порушили, норму таку-то, іноді ця норма ще з часів Радянського Союзу. Ці нормативні документи давали контролюючим органам широке поле для маніпуляцій, незважаючи на те, що більшість вимог застарілі, або саме завдяки цьому вони грали на руку тим, хто виписував штрафи. Коли ми можемо проаналізувати, скільки по таким регуляціям виписано штрафних санкцій, проведено перевірок і все інше, ми зможемо за голову взятися. Від того, що сьогодні потерпає, від чого сьогодні потерпає, від яких безглуздих речей сьогодні потерпає український бізнес. Володимир Гройсман заявив також про готовність уряду усувати всі бар'єри, аби бізнес розвивався швидше. Ми маємо 1,8% зростання ВВП, а хочемо мати 5-7% зростання. А це тільки можливо тоді, коли буде дерегуляція достатньо серйозна, інвестиції в реальний сектор економіки. Прем'єр-міністр запропонував позбутись понад 360 регулятивних актів одним пакетом. Якщо ж якийсь міністр бажає залишити хоча б одну з них, має це відкрито обґрунтувати. Важливо також донести підприємцям та профільним асоціаціям про скасовані норми. А напередодні Володимир Гройсман зустрівся з представниками фармацевтичних компаній. Йшлося про неприпустимість завищення цін на лікарські засоби та створення штучного їх дефіциту. Такі спроби вже були, зазначив Гройсман, та попередив про відповідальність за подібні порушення. Якщо ми будемо відчувати, що хтось намагається створювати штучний дефіцит ліків, або несумлінно виконувати рішення, або завищувати ціни, ну, у нас не буде іншого виходу. Ми будемо визначати ціль, і іншого виходу, як досягти цієї цілі, у нас не буде. Уряд вже здійснив певні кроки для того, щоб ціноутворення було адекватним, зазначив Володимир Гройсман. Для цього в Україні було спрощено реєстрацію препаратів, які виробляються і споживаються в кількох країнах світу. Крім того, з 1 січня 2017 року уряд запровадив систему референтного ціноутворення. А також, за словами Гройсмана, в Україні закупівля ліків через міжнародні організації має проводитись публічно, на що в бюджеті наступного року передбачено майже 6 мільярдів гривень. Вільні творять майбутнє. В Україні 21 листопада відзначають День гідності і свободи. З цієї нагоди учасники Миколаївського Євромайдану, представники влади, пересічні громадяни згадали події трирічної давнини. Ви нас життям від смерті захищали. Уклін вам низькі, любі до землі, за те, що нам дали можливість жити. Біля пам'ятника Небесної Сотні майорять прапори України, декламують патріотичні вірші. Вшанувати пам'ять тих, хто ціною свого життя поклав початок революції гідності, зібралися всі небайдужі миколаївці. На сьогоднішній день це дуже важливо, щоб ми всі пам'ятали, що ми українці, що ці люди, щоб ми пам'ятали і держали їх в серцях. Ці люди, в общем, дали движення нового направлення, яке нашу країну, я думаю, приведе тільки к лучшому. Загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. Митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир провів молебень за Україну. До всіх звертаюсь, до всіх українців. Пам'ятайте цей день, поминайте цих воїнів, тому що воно йде маленьке, хлопчисько, з таким тяжким автоматом і захищає нашу країну, нас. Тот день страна почала робити свій цивілізаційний вибір на велику перспективу.
Тогда было положено большое начинание. К сожалению, что более сотни людей отдали свои жизни за это, но тем не менее, я думаю, в глобальном смысле для страны они сделали большое дело. Вшанували також тих, хто віддав життя, відстоюючи нашу свободу і гідність на сході країни. А вчора ми відзначали ще одну трагічну дату – до Дня пам'яті жертв Голодоморів в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся вечір скорботи. Студенти, викладачі та гості заходу згадували страшну трагедію українського народу, яка і зараз є відкритою раною для української нації. Організацію заходу взяв на себе Центр українських студій Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Зокрема, його керівник Тетяна Шестопалова. Центр існує трохи більше року та займається популяризацією історії, літератури та культури українського народу. Основною ідеєю нашого існування вважаємо розвиток науки, розвиток українознавчих студій. І в цьому плані ми проводимо для вузьких фахівців методологічні семінари, зустрічі із митцями, із науковцями не тільки нашого вишу, але також із закордонними представниками інтелектуальної еліти. Пані Тетяна та її колеги вважають День пам'яті жертв Голодомору дуже важливим з точки зору впливу на думки людей, як до студентства, а також осмислення ними сучасності. Ми вважаємо, що розказати нашим студентам більше про цю трагедію в житті України дуже важливо, оскільки ця подія так чи інакше відбилася на всій модерній добі нашої історії, культури. І безперечно, що сьогодні ми можемо переживати наслідки Голодомору. Я би хотіла, щоб студенти зрозуміли, що трагедія Голодомору відобразилася і в поезії, і в музиці, тому ми будемо і слухати, і дивитися сьогодні, відкривати свої серця на зустріч цій трагедії, для того, щоб, очевидь, пережити катарсис. Для демонстрації пані Тетяна разом зі студентами-добровольцями підготували архівні документи, листи селян до партійного керівництва з мольбами про допомогу, культурні та мистецькі доробки того часу. Осипається листя, укриває поля, над скорботним безмежжям України святої віє голоду пам'ять, завмирає земля. Студенти-першокурсники факультету журналістики, готуючи доповідь, звернулися до Миколаївського обласного архіву, де знайшли документи, що свідчать про наявність Голодомору на території Південної України, зокрема нашої області, а також підтвердження методів приховання факту Голодомору, листи селян та керівництва колгоспів до редакції газети у державні структури, тиск на редакції за допомогою офіційних паперів, що забороняли друкувати подібну інформацію. Мене вразили документи, які свідчили про вивіз зерна у порти, де воно зберігалося у великих кількостях і, як розповіла нам робітниця архіву, навіть періодично гнило. І це у той час, коли велика кількість людей голодала і помирала. На мою думку, це був геноцид, скоріше, не української нації, це була боротьба з селянством як класом, яке на той момент не дуже підтримувало радянську владу і чинило супротив колективізації. Також Голодомор був не тільки в Україні, дуже сильним він був, наприклад, у Казахстані, де значна кількість населення вимерла, та на деяких територіях інших радянських республік. Особисто, як для мене, це питання Голодомору дуже болюче, бо я так тяжко сприймаю такі події. І насправді, з історичної точки зору, я вважаю, що це жахливе явище, яке повторювалося у 20-х, 30-х, 40-х роках. Це є такою чорною плямою в історії українського народу, зокрема. Я вважаю, що потрібно цікавитися цим, не забувати, оскільки це наша історія, наша пам'ять, бо люди, які не знають своєї історії, не варті майбутнього. Також гостям вечора пам'яті запропонували переглянути фільм нашого телеканалу про Голодомор та проєкт 2009 року «Родини Магрицьких», нині переселенців з Луганщини, аби таким чином розвінчати штучно створений Росією міф, що Луганська та Донецька область – це одвічно російські території.
Чого ж ми в Росію ходили, милости не просить? Там урожаю у нас не врожай. Забрали все в государство. Забрали все, а тоді сказали, тепер купуйте, у государстві сійте. Нам нічого не дали. Після завершення переглядів кожен мав змогу висловити власну думку щодо трагедії українського народу. Голодомору 1932-1933 років. Одні вважають це геноцидом всієї нації, інші – знищенням селянства як класу. Треті – тотальну ліквідацію усіх незгодних з радянською владою. Та факт залишається фактом. За деякими даними, близько 4,5 мільйонів українців стали жертвами Голодомору 1932-1933 років. І кров дітей, жінок та чоловіків на руках вождів пролетаріату. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, крапки над «і». Ми продовжимо тему з нашим гостем. Це Юрій Діденко, голова Миколаївської обласної організації «Народний рух України». Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Юрій, 83 роки минуло з цієї страшної трагедії. Втім, пам'ять, як ми бачимо, досі жива. Власне, особисто для вас ця тема наскільки близька? Ну, власне, я хотів тут наголосити, що Народний рух України на Миколаївщині ще в 93-му році ініціював встановлення меморіального комплексу, куди сьогодні ви бачили, показував сюжет, де відбувалися скорботні заходи. А спочатку там стояв пам'ятний хрест. І, власне, чому до 60-ліття саме Голодомору на Україні в 32-33 роках якраз ми ініціювали встановлення такого хреста. Тому що Миколаївщина була одним із епіцентрів Голодомору, і це показує багато дослідження. І цю тему навіть часи незалежності делікатно намагалися замовчувати, архіви дуже обережно відкривали і не показували. Хоча в Миколаївщині дуже багато сіл вимерло, і, наприклад, частина сіл Миколаївщини є заселена переселенцями із Росії. І тут говорять по-різному, що це винищення селянства, винищення українців. Це був геноцид українського народу. І селянство було от тим стержнем, яке не сприймало радянську владу. Ми знову замовчали там чисельні повстання там 29-30-х років, які противилися колективізації, не хотіли йти в колгоспи. Бо українці, вони завжди там були такими господарями, завжди намагалися добре господарювати. А колективізація якраз звелася до того, що то все стало спільне, нічиє, і, власне, господар як такий пропав. І ми бачимо, до чого то все привело. І я хотів би тут наголосити, що саме Голодомор, геноцид – це був штучне винищення українців на протязі там 20 століття, бо ми згадуємо 32-33 роки, не треба забувати 21-22 Голодомор, 46-47 Голодомор. І дійсно, що якраз цвіт нації був винищений Голодомором. Скажіть, будь ласка, от ви вивчали тему, я так розумію, достатньо докладно, цифри Миколаївщини, якщо говорити про нашу область. Я тут хотів би наголосити, що ми не тільки там вивчали, ми, коли ще багато було свідків, особливо 90-ті роки, багато свідків було живих, ми там збирали свідчення, вони є записані, там, ми їх частину передали до архівів. За даними там, от, міжнародних дослідників, Миколаївщина, вона не була тоді ще Миколаївською область, територія Миколаївської області входила в найстрашнішу зону Голодомору, де найбільше загинуло людей. Бо ми можемо згадати села, які були занесені на чорні доски, це коли там нічого не давали, просто села винищувалося, і можна було вийти із села, що там можна було щось придбати, а село буквально там заносилося і людей не випускали. Тут жінка згадувала, що там от Луганська, є багато свідчень той самої Чернігівської області, коли село там, наприклад, українське голодує, через кордон Росія, наші люди ходять там, міняють там на речі, там міняли там хліб, ще інші речі. Наприклад, мій дід, він теж, повернувшися з полону, це я згадую 46-й там роки, вони теж їздили, міняли там речі на хліб, які привозили, кормили своїх дітей за рахунок того, що вони здобували. Згадували тут і наші порти, які були
завалені зерном, зерно гнило, масово вивозилося за кордон, а Миколаївщина повністю холодувала. Тим більше, що до Миколаєва багато людей стікалося із сіл, і вони намагалися в місті знайти хоч якийсь кусок хліба, хоча село, то є житниця була України, а не місто, до якого тягнулися люди, щоб біля портів, де те зерно розсипалося, назбирати жменьку там зерна і там десь використати його, спікши там булочку, чи що там вони пекли, там то не булочки, то були коржі такі. І зрозуміло, що це страшна трагедія, недостатньо, я вважаю, уваги. От вчора була ця трагічна подія. У прайм-таймі основні наші центральні канали якраз оминули цю подію. Не показали ні там документальних фільмів, ні спогадів не показали. Ну, а СТБ той взагалі транслював талант, Україна має таланти. Я розумію, що прибутки там олігархів – це є найважливіше в сьогоднішньому житті, але я думаю, що такі трагедії українців не можна обходити стороною. А от якщо ми говоримо саме про Миколаївську область, нам колись розповідали, що, наприклад, на Кінбурні також був голод, але рятувала те, що вода там поблизу. Так, рибу, да, не могли вони перекрити рибу. Там. І Матвіївку згадую, що теж от, всі там населені пункти, які знаходилися біля річки, що дійсно люди ловили рибу і виживали за рахунок оцих рибних запасів. Тим більше, що риби в ті часи було набагато більше, не так вона винищувалася. І тут це батьох рятувало. Да, да, і батьох це людей якраз рятувало, я ж згадав вже, що села, які були над річкою, то і люди згадують, що не було що, але риба рятувала, люди масово ловили рибу там і за рахунок риби виживали. Скажіть, будь ласка, ну, у нас залишилось не так багато часу, ви продовжите вивчати цю тему? Ви продовжите? Так, без сумніву, я думаю, що, на жаль, я ж кажу, що от дуже сумно, що от за 25 років держава намагалася от цю тему якось стримувати, бо зрозуміло, що основним будем той, хто організовував Голодомор, і основні вожді цього Голодомору, вони знаходяться в Москві. Наші керівники держави, намагаючись підтримати так звані братні стосунки із Росією, якраз цю тему не піднімала, бо вона була дуже болючою, бо основним епіцентром голоду і організатором це була дійсно, що Росія, Сталін, компартійні вожді, які намагалися знищити українців. І так, як ми бачимо, що нині відбувається, ми бачимо, що Росія ніяк не може змиритися з незалежною Україною, окупація Криму, окупація Донбасу, але ми бачимо, як пробуджується національна пам'ять, як пробуджуються українці. Я думаю, що більше ніколи в Україні не повинні повторитися ті страшні події, які переживали українці під час Голодоморів 22-33 років, 47-х років, під час репресії і війн. Що ж, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за вашу думку. Ну, а ми продовжуємо. Наш наступний матеріал про патріотичне виховання, в тому числі, що в наші часи є надзвичайно важливим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Той, хто не вірить, мав змогу переконатись цьому на щорічному конкурсі патріотичної пісні «Червона калина», який відбувся в Миколаївському будинку вчителя. Конкурс української патріотичної пісні «Червона калина» започаткований в 1997 році, приурочений до 1 грудня, коли був підписаний акт про державну незалежність України. Він і донині викликає великий інтерес. Миколаївський будинок вчителя рясніє вишиванками. Сьогодні тут пролунало близько сотні патріотичних пісень. Сьогодні, у цьому 2016 році, на даний конкурс було заявлено біля 100 учасників. До складу журі залучені компетентні люди, які матимуть змогу оцінити усі таланти нашої області. Незважаючи на те, що у конкурсі всі конкуренти, об'єднала учасників найпатріотичніша пісня – гімн України. Розпочали конкурс саме з нього. Приклавши руку до серця, співають всі разом, без винятку. Душу і тіло у
Участь беруть талановиті школярі зі всієї області. Змагаються три вікові категорії – молодша, середня та старша. Журі зауважує, що оцінюються не тільки академічні здібності. Головне завдання конкурсанта – передати через пісню істинну любов до своєї батьківщини. Приїхали сюди прийняти участь у конкурсі «Червона калина». З піснею «Їхали козаченьки». Тому що ми патріоти своєї країни, і патріотів потрібно, щоб було більше. І цією піснею ми закликаємо, щоб люди вірили в сили своєї країни. Патріотична пісня – це віддзеркалення нашої душі. Це вона показує, наскільки ми є патріотами рідної держави, любимо нашу державу. Розкривається історія про козаків, про Україну, історія України. Організаторами конкурсу виступають Миколаївський фонд «Дітям України», Краєва організація Народного руху України, Обласне управління освіти та науки, Управління у справах сімей, дітей та молоді, міськвиконкому та колектив «Будинку вчителя». Дуже добре, що така зацікавленість, інтерес до української патріотичної пісні. Якраз через пісню, я думаю, українці зберігали свою ідентичність, свою самобутність. І, власне, сьогодні через пісню ми відроджуємося як нація, як народ. Змагаються за звання кращий виконавець патріотичної пісні, як і зовсім юні таланти, так і більш досвідчені. Скоріше всього, що ми старожили вже на цьому конкурсі, тому що наш колектив, мабуть, кожного року ми приймали участь у цьому прекрасному конкурсі. Насправді, ми не хвилювань не було, тому що ми вже не перший раз приймаємо участь у таких конкурсах, тому я не хвилювалася. Ми виконували пісню «Скрябіна». Це пісня про патріотизм та про висловлювання кохання до своєї країни і та закликання людей до ще більше кохання до своєї країни. Журі приділило увагу всім учасникам. Призерів нагородили актуальним у всі часи подарунком книгами. Інші учасники та їх керівники отримали грамоти та листи пошани. Наталя Забазнова, Артем Клименко, крапки над «і». 5 грудня ми відзначатимемо Міжнародний день волонтера, наступного дня, 6 грудня – День Збройних сил України. Втім, більшість заходів, присвячених цим датам, відбудеться 3 та 4 грудня у вихідні. Як до них готувалися, що зможуть побачити та відвідати миколаївці – дивимось далі. В Миколаївській області багато людей, які займаються волонтерською діяльністю в різних сферах. И эко-волонтерством, и детским волонтерством, и с момента антитеррористической операции начала помогают военным. Но эта работа очень часто проходит малозамеченной, они знают только люди, которые непосредственно с этим связаны. И мы хотели показать ту работу, поддержать ребят, которые занимаются волонтерством, расширить границы, чтобы как можно больше жителей узнали о их деятельности, узнали о том, что помочь может каждый, что волонтером может тоже стать каждый. Організатори знайшли таких волонтерів, про яких більшість населення навіть не чула. Це і окремі люди, і школи у повному складі. Як-то колектив Миколаївського муніципального колегіуму, який волонтерствує у кількох напрямках. Це й допомога військовим з поїздками до них на схід, концерти у госпіталях, опікування маріупольським інтернатом для дітей, а також еконапрямок. Ініціаторами проведення всіх акцій зазвичай є діти, а вчителі лише допомагають з організацією. Очень приятно наблюдать за детьми, которые стараются, дети в школах, когда собирают посылки, приносят вещи, приносят детские игрушки, передают их в детские дома. А когда те же самые детки делают обереги, передают военным и в каждую свою поделку влаживают свою частичку, да, частичку своей души, частичку своего сердца. И хотелось бы поддержать их начинания, хотелось бы, чтобы жители города больше узнали о этой деятельности, которая делается. Масштабне святкування Дня волонтера та Дня Збройних сил України дасть можливість привернути увагу городян до діяльності організації. Можливо, хтось захоче приєднатись, а в заходах братимуть участь дитячі колективи, волонтери, військові. До речі, в навчальних закладах вже відбуваються відкриті уроки та тематичні зустрічі. Діти теж підключились до даної акції. Некоторі школи зготавлюють обереги для військових. Практично у всіх школах проходить зараз конкурс рисунків, де діти рисують рисунки
и отображают, стараются в них отобразить, что в их понимании является волонтерством и как они могут помочь окружающим и своим близким, соседям, родным. З самого ранку 3 грудня в місті буде на що подивитись, обіцяють організатори. 3 числа будет выставка военной техники, полевая кухня для граждан, жителей города. А также это все будет в областном дворце культуры и площадь, которая примыкает к областному дворцу, соответственно. А 4 числа уже планируются масштабные фотовыставки, ретро-выставки времен Второй мировой войны, а также выставка военных трофеев как АТО, так и времен Второй мировой войны, выставка детских рисунков, выставка прочих фотографий как школьников, так и наших волонтеров. А потом с 16.00 будет масштабный концерт с награждением военных, волонтеров. Власне ж, у святкові дні планують безкоштовні покази документальних фільмів «Аеропорт» та «Рейд», які присвячені героям, захисникам України. Марія Савицька, Юлія Кускова, Андрій Заворотній. Крапки над «і». І ми продовжимо саме цю тему. Олексій Продесвіт, радник голови Миколаївської облдержадміністрації, на студії. Доброго вечора, вітаємо вас. Здравствуйте. Пане Олексій, скажіть, будь ласка, ну я можу помилятися, так? В минулому році не було такої уваги до цих свят. Звісно, були якісь урочисті заходи, щось відбувалося в місті, але такого масштабу не було. Чому в цьому році такий масштаб і така увага? Спасибо за вопрос. На самом деле волонтерство – это явление, которое существует уже достаточно давно, потому что природа человека такова, что зачастую у людей есть серьезное желание помогать другим людям. Нужно понимать, что такое волонтерство в целом. Закон, который действует в Украине, который звучит как закон про волонтерскую деятельность, характеризует волонтерскую деятельность как деятельность, направленную на предоставление каких-то общественно полезных услуг или выполнение общественно полезных работ, при этом без цели получения прибыли. Традиционно считается, что волонтерское движение и сама категория волонтерства появилась вместе с созданием Международного комитета Красного Креста, что произошло в 1859 году. И с того момента категория волонтерства распространилась на многие сферы общественной жизни. Если мы говорим о волонтерстве в Украине, то нужно отметить две основных волны волонтерского движения. Первая возникла в 2011-2012 годах. Она была связана с проведением чемпионата Европы по футболу. И в это время было много волонтеров, желающих помочь на высоком качественном уровне организовать это футбольное состязание. Вторая волна связана с печальными событиями, которые были во время Евромайдана, с аннексией Крыма и с событиями на Востоке. К сожалению, в обществе превалирует мнение о том, что волонтерство – это исключительно помощь армии, но это на самом деле не так. У нас есть очень много разных волонтерских организаций, абсолютно очень широкого спектра направленностей, то начиная от помощи бездомным животным и заканчивая электронными административными услугами, либо же внедрением такого инструмента, как Прозоро, электронных закупок. Это тоже был волонтерский проект. О том, почему все-таки сегодня к этому вопросу столько внимания и почему организовывается на таком высоком уровне, нужно понимать, что волонтеры обеспечили армию, начиная с 14-15 годов, они одели армию, обули, накормили, и фактически помогли армии выполнить ее основную функцию, то есть сохранение территориальной целостности Украины. Если бы не волонтеры, то абсолютно непонятно, каким образом могли разворачиваться тогда события на Востоке. Да, собственно, тогда все легло на плечи волонтеров. Совершенно верно. Но 5 декабря будет Международный день волонтерства, и он связан не только с помощью армии. В этот день можно говорить о всех добрых начинаниях, которые осуществляют волонтеры. Вот. Кстати, хотел бы сказать о том, что вот буквально завтра в городском совете волонтерами организовано мероприятие для всех желающих в 10:30 утра. Все, кто хотят, могут прийти в городской совет, и в сессионном зале будут ознакомлены с тем,
каким образом можно дистанционно мониторить публичные закупки, то есть государственные закупки, с помощью инструментов мониторинга системы Прозора. Все, кто хочет, может завтра приходить. Скажите, вот вам лично, насколько тема волонтерства близка? Я сам являюсь точно так же волонтером, правда, я задействован больше не в армейской тематике, не связанной с помощью переселенцам, беженцам, пострадавшим в результате конфликта на Донбассе. Я являюсь волонтером проекта iGov. Это такой волонтерский проект, который связан с разработкой и реализацией инструмента электронного доступа к услугам государства. Ну, что-то в нашей области не особо активно он внедряется, за исключением Вознесенска, если не ошибаюсь, да, вот там более активно. У нас есть активный. Какие-то точечные победы, но на самом деле очень сложно. Бюрократическая система имеет колоссальный инстинкт самосохранения, она борется. Те люди, которые привыкли в ручном режиме управлять разными управленческими процессами, они очень не хотят отказываться от этого, поэтому очень тяжело все продвигается. В этом плане у нас там Днепр. Наверное, самый электронный. Я только хотела спросить, есть ли города, где в большей степени, гораздо больше, чем у нас? В разы, можно сказать, да. Вот тот же Днепр, Львов, Харьков, они внедряют электронные услуги достаточно широкомасштабно. То есть они уже подходят где-то там к тому, чтобы все услуги государства, все справки, выписки, разрешения из реестра и так далее, можно было получить, не вставая с кровати, грубо говоря, зайти там, с телефона или с планшета и оформить себе справку, дом, машину, ну все что угодно. У нас, к сожалению, только точечные какие-то вещи есть победы, но это все очень медленно продвигается. Ну, перспективы есть? У нас есть надежда, и мы не сдаемся, мы боремся. Ну, смотрите, вот на этой неделе мы с вашими коллегами достаточно много поездили по Николаеву, мы снимали массу волонтеров, и некоторые стали для нас открытием. А для вас были какие-то открытия в этой теме? Ну вот, например, Дмитрий Желязко со своими птицами. Я вообще не знала, что в Николаеве есть человек, который Если такое честно, то делает. Благодаря вашему сюжету я тоже узнал о том, что есть такое. До этого я абсолютно не слышал о том, что если настолько серьезные любители птиц, скажем так, которые занимаются этим делом, это действительно приятно, это круто на самом деле. Если мы будем, давайте поговорим с вами о тех мероприятиях, которые планируется провести к этим двум праздникам, ко Дню волонтера и ко Дню украинской армии. Что горожане могут увидеть, в чем поучаствовать, где побывать? Дело в том, что мы сейчас больше говорили, может быть, не о волонтерстве, которое не связано с армией, но на самом деле участие волонтеров в обеспечении вооруженных сил Украины за последние 2 года имеет просто колоссальное значение, сложно переоценить, поэтому и получилось так, исторически сложилось, что эти два праздника, они в соседние даты празднуются 5 и 6 декабря, поэтому решили их объединить. Такая правильная связка. Ну, получилось, что да. Объединить в один комплекс мероприятий. И комплекс этот мероприятий происходит в 2 этапа. Можно сказать, подготовительный этап, который длится вот с 21 ноября. Он связан с тем, что волонтеры, собственно, этот праздник, концепцию его разработали и сами его и реализовывают. В этом еще есть какая-то символичность, потому что День волонтера и сами вас волонтеры его делают. Вас поддерживают руководство города, области в ваших начинаниях, как волонтеров? Естественно, поддерживают. Тут проблема в том, что совершенно недавно, 11 октября этого года, Кабинет министров принял постановление о эффективном использовании бюджетных средств. И это постановление одной из позиций ограничило возможность выделение средств из государственного или местных бюджетов на празднование негосударственных праздников. А День вооруженных сил Украины, Международный день волонтеров, это профильные праздники, профессиональные. Mm-hmm. То есть на них финансирование не выделяется. Естественно, если волонтеры сами организовывают этот праздник, то власть не может помочь финансово, но помогает в организационном плане, методологически точно так же. Так все-таки что будет проходить, какие мероприятия, где? Потому что у нас не так много времени, мне режиссер подсказывает. А по поводу событий, которые будут происходить. Уже сейчас, с 21 ноября, были организованы открытые уроки в школах. Волонтеры и преподаватели детям рассказали о том, что такое волонтерское движение, о том, чем живут, чем дышат, чем занимаются волонтеры. Дали возможность детям
самовыразиться с помощью рисунков, которые будут в форме шариков, и эти рисунки потом будут собраны и будет проведен аукцион. Если мы говорим о непосредственно уже кульминации всех этих комплексных мероприятий, связанных там с празднованием двух этих праздников, то они будут 3-4 декабря. 3 декабря будет военно-полевая кухня с кашей и горячим чаем для всех желающих, выставка военной техники и выставка вот этих вот детских рисунков, которые сейчас дети готовят и в ближайшее время должны передать организаторам. А 4 числа будет также, это все это будет происходить в областном дворце культуры. 4 числа будут проходить мастер-классы, которые будут организовывать волонтеры. Они будут рассказывать о том, как готовить какую-то продукцию, которую потом можно передать в зону АТО, каким образом маскировочные сетки делаются. Ну, то есть можно и какие-то навыки приобрести, и помочь армии, совершенно верно. Кроме того, патриотичное и праздничное настроение будут создавать военные оркестры, которые будут курсировать от областного дворца культуры по участку улицы Соборной до проспекта Центрального. И развязкой всех этих мероприятий, также я хотел сказать, что будет еще фотовыставка, выставка фотографий, которая будет сделана в АТО, и одновременно с этим выставка фотографий и некоторых экспонатов, которые остались наследство после Второй мировой войны. Вот. А кульминацией и развязкой всех этих событий будет праздничный концерт, который будет происходить 4 числа в областном дворце культуры. В 16:00 будет начало. Сначала будет торжественная часть, связанная с награждением волонтеров и военнослужащих. И потом будет праздничный концерт с участием Николаевских групп. Я бы хотел обратиться к жителям Николаева по этому поводу. Приходите сами, берите своих соседей, друзей, детей. Приобщайтесь к этому процессу, покажите армии о том, что мы ее ценим и о том, что мы в ней нуждаемся. Що ж, Олексій, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за такий анонс. Ну, а ми продовжуємо. Далі матеріал саме про волонтера, який особисто для нас став відкриттям. Порятунок інколи потрібен не лише живим істотам. Кінбурнська коса останнім часом стала популярнішою у відпочиваючих, а разом з ними там з'явилося сміття та руйнування. Закохані у косу люди навряд чи скажуть, що вона не жива. Це потужний організм, дика первозданна природа, і вона потребує захисту. Євген Лютер добре знає, яким буває Кінбурн. І знайомство це склалося не одразу. Колись Євген намагався втілити свої екопроекти в Миколаєві. Він спостерігав за рідним містом і визначав зміни не в кращий бік. Наверное, с 2005 года я организовал мероприятие просто так. Когда наступала весна, мы убирали пляжи города. Это ЮТЗ, Стрелка, мы приносили колонки, классно проводили время. Многие люди приходили. И я заметил, что вокруг меня уже немало людей. После того, как в 2013 году последнее мероприятие привело к тому, что пляж мы вычистили. Ну, когда я приехал через 2 недели туда, я увидел опять горы мусора, увидел, что даже песок украли. Я огорчился и сказал, что мы, пожалуй, от тех людей, которые окружают нас здесь, переберемся в более тихе місце. Таким місцем стала Кінбурнська коса, яка насправді набагато беззахисніша, ніж можна собі уявити. Особливо зараз, коли кількість відпочиваючих збільшилась в рази. Євген також заснував табір для туристів – Кінбурн Кемп. Втім, він кардинально відрізняється від інших подібних. Тут лагідне ставлення до природи, максимальне її збереження зведено у культ. Звісно, мало просто поставити намет і оголосити боротьбу за збереження унікальних місць. Треба докладати більше зусиль. Мы вступили в свою организацию в общественный совет при Министерстве экологии как консультативный орган. Свои наблюдения мы хотим вносить на собраниях. Познакомились с экологами Николаевской области, Одесской, Херсонской, и на этом не хотим останавливаться. Пришли также к тому, что необходимо этой территории давать что-то, то, что она теряет. А теряет она свою
скажем, чистоту. Я уже говорил о том, что необходимо вопрос с мусором урегулировать благодаря образованию на местах, благодаря проведению мероприятий, благодаря тому, что мы, скажем, сможем вовлечь местную громаду. Євген та його однодумці живуть на косі протягом всього літа, інколи навіть більше. Зустрічаються з різними людьми. Є особлива каста любителів покататись уздовж пляжу на джипах. І це дійсно проблема, адже руйнується екосистема. Є водителі, які становяться, скажімо, в позу і кажуть, а чому? А я тут всю життя їздив, а де тут таблички? І я розумію, що грубити там зовсім немає смисла ніякого. Необхідно дійсно поставити таблички, повідомительні, де можна їздити, де можна вибрасувати мусор. Євген пропонує створити разом з представниками Національного парку громадську інспекцію, яка мала б певні повноваження. І переконаний, що людей, готових працювати на волонтерських засадах, вистачатиме. Адже тільки в організації «Гілея», засновником якої Євген, налічується вже кілька тисяч осіб. Ми за це літо, по приблизительним підсчетам, із тих, хто розуміє нашу ініціативу, насчитали більше 3 тисяч чоловік. В нашій групі Кінбурн Кемп під 3 тисячі чоловік. І це люди, які готові завжди відзватися. Проживаючи на косі протягом тривалого часу, Євген Лютер зацікавився її історією. Гілея – таке давнє ім'я цих місць. Нова Гілея – назва, яку дав Євген громадському об'єднанню, що займається відродженням коси. Колись на цій території були суцільні ліси, тепер здебільшого піски та ліси рукотворні, чверть яких через людську недбалість згоріла на початку 2000-х. Але ж Гілея – це країна лісів, Євген готовий її відродити. Гілея – це країна лісів, ще з Древньої Греції, так її називали. То я узнав, які це ліси. Це ті ліси, які имеют лиственный характер. Это береза днепровская, которая приспособлена к той соленой почве. Это дубы низкорослые. Это осина. Осина, ольха. Мне пришла в голову идея помочь территории и начать восстановление лиственного леса на Кимбурской косе. Від задуму до реалізації – один пост у Фейсбуці. Друзі Євгена і любителі коси відгукнулись одразу. І вже близько сотні дерев висаджено поблизу Покровки. Огромна-огромна хапка. На прицепі везли. І висаджували їх 2 дні. А весною ми приїдемо і перевіримо. Якщо це дасть свої результати, то ми будемо продовжувати. Але проєкт ми вже робимо. Я вірю в те, що з кожним роком можна понемногу возвращать косу в прежнє состояние. Догляд за природою задоволення не дешеве. Євген започаткував фонд «Нова Гілея» і тепер триває збирання коштів на таблички, прес-станок для пластикових пляшок та спеціальні урни, які встановлюватимуть на косі. Марія Савицька, Андрій Заворотній, крапки над «і». Тисячі голубівників зі всієї України, навіть за кордони, зібрались цієї суботи на традиційну, вже 12-ту виставку «Ярмарок голубів у Новому Бузі». Так само традиційно стежив за цим яскравим дійством і Федір Бондар. Голуби десятків порід, безліч іншої живності – це явище, до якого новобужани давно звикли, але якому продовжують радіти і малі, і дорослі. Голубі різних пород, я насчитав десь около 60 пород, тільки голубей. Очень много красивых курей, уток. Ну, в общем, все сельское хозяйство, что связано с птицей, кролями и остальным, все здесь, в Новом Бузе. И цены, я вам скажу, не сильно велики. Ну, есть там трошки хлопцы загибают, но очереди нема. Я занимаюсь 7 лет. У меня 5 голубей. Потому что я их люблю, это мои дети. Хобби, увлечение. Я мотаюсь по всей Украине. Хорошо вашего знаю. Николая Вострика, председателя міста Новий Буг. Часто я з ним общаюсь. Приглашаю до нас 3 декабря буде у нас виставка в Кривому Розі. У вас дуже тут добре в Новому Бузі. Дуже добре приймають тут. Хороші люди. Дякую вам за прийом теплий. В клубі «Політ», котрий і організовує це щорічне свято, завдяки ентузіастам і спонсорам, 24 учасники. Їх кількість приблизно стабільна, менше не стає, але й нові з'являються нечасто. В першу чергу, це люди, які без залишку віддаються своєму захопленню. Кар'єри, кар'єрами. Да. Білі масті, голуб, голубка. У них дуже своєобразна життя.
Вони живуть в другому мірі совершенно. Вони живуть не так, як голуби обикновені, а по-другому вони. Вони совершенно несуться по-другому, пестлят по-другому вирощують. Вони дуже дикі, вони дуже такі, можна сказати, необичні голуби. Голубами займаюся з самого дитинства, із 6 років. Держав голуби. Ну, це все своє життя, скільки я скажу. Мені вже 70 років. Сподобалося мені воно, це як це, до душі, до серця воно прикипіло. І це вже я ж кажу, що не можу я вже відділити, от, і уявити життя без голубів. Приїжджайте к нам почаще, весною особливо. Буде красивая выставка, мы постараемся сделать по 30 слетом голубей красивым это самое, чтобы только сопутствовала погода для этого. А всем я вам желаю здоровья, всем, и чтобы дороги нам подделали до Нового года, тогда у нас будет очень-очень много людей приезжать. В этом году было с 3 до 5 тысяч любителей. Виставка, навіть в таке трудне время, вона була дуже гарна, дуже велика, вона зайняла два парки. Було дуже багато продано птиці. Ми вважаємо, що це дуже удачна виставка. Ми всі вдячні всім тим, хто до нас приїжджає. І ми з кожним роком все будемо старатися більше. Ми на дане время ми не беремо ні місцеве, ми не беремо нічого. Ми хочемо, щоб в нашому місті була сама краща ярмарка в Україні. Це наша задача, ми до цього йдемо і це зробимо. Як завжди, мабуть, найбільше задоволення від виставки отримують наші маленькі земляки. У час комп'ютерних ігор та віртуальних друзів можливість просто погладити пухнасту тваринку викликає у дітей щирі емоції. Везять качок, курей, фазанів. Сподобались? Все, так, дуже. Мозки свинок, голубів. І кролики, і нутрі. Серед гостей і учасників виставки було чимало таких, хто приходили цілими родинами. Женя і Ваня з гумором відповідають на запитання, як вони допомагають батькам по господарству. Все лежить на дивані, а я допомагаю. Ларічка наша сушалка. Зерно даєте. Хоча, коли йдеться про голубівників, мусимо констатувати, це захоплення стає все менш популярним. Мало хто з дітей і молоді продовжує справу батьків-дідів. У мене дочка, онучка, вони не це, голубами не займаються, а вже й мене відговарюють, що хвати вже діду займатися, хвати бережи здоров'я своє. Ну, а я ж вам кажу, до серця прикипіло, це як називається, хвороба дитинства. Влаштовуючи такі виставки, голубівники намагаються використати зручне географічне положення Нового Бугу, від якого відносно недалеко і до Миколаєва Одеси, і до Херсону Дніпропетровська. Хоча сьогоднішній стан вищезгаданих доріг не сприяє приїзду більшої кількості гостей. Через Новий Буг проходить сумнозвісна траса Н-11. І тим не менш, цьогорічна виставка вдалася. Єдине, з чим не пощастило, не було вітру, адже свої льотні якості, найбільш цінні, коли йдеться про миколаївську породу, голуб демонструє саме в повітрі, так би мовити, тримаючись крилами за вітер. Ми ніколи собі не вбирали задачу, щоб зробити там декоративну птицю. У нас на обугі, у клубі, ну, переочередне завдання – це те, що ми ходимо, дивимося у своїх, допустимо, членів клубу політ голубів. Оцінюємо його, ми усилюємо птицю, ми робимо клуб, незважаючи на те, що клуб любителів льотної птиці, та птиця, яка летить. Федір Бондар, крапки над «і». І це був останній матеріал випуску. Голуби називають птахом миру. Миру побажаю і вам. На все добре.